Друзі, вітаю на Українській правді. Далі будемо говорити про тему, яка знайома сьогодні кожному українцю. Це проблеми зі світлом. Одразу долучаю до нашої розмови, представляю нашого наступного гостя Ільдар Салієв, генеральний директор ДТЕК Енерго. Пане Ільдаре, мої вітання. Доброго дня. Пане Ільдаре, як ви гадаєте, як ви можете спрогнозувати ситуацію станом на зараз? Бо сьогодні Укренерго повідомили, що зранку про те, що в нас все ж таки планові по годині відключення світла. Але я бачу цю ситуацію в динаміці. На моє суб'єктивне враження, що в нас з кожним днем ситуація стає ще більш складнішою. Як вам це видається, і чи не найближчим часом ми не отримуємо відключення світла по 10 годин, по 12, наприклад? НЕК «Укренерго», вони і раніше казали, що з тим, коли буде температурний режим буде повишатися, коли будуть люди вмикати кондиціонування, то буде збільшувати споживання, і це призведе до того, що буде більша потреба в генеруючих потужностей. Також планувались і вони відбуваються виходи в планові ремонти атомних енергоблоків. Це планова ремонтна кампанія, і з цим нічого не зробити. Атомні блоки готують до наступної зими. Тому дефіцит такий, що він і планувався, і прогнозувався, що не буде вистачати. Слід розуміти, що це наслідки тих ворожих обстрілів по енергетиці, які відбувалися, відбуваються. Те, що додатково додалось, це останній обстріл, який був вже 1 червня. Ще додатково призвело до того, що зменшились потужності по генерації. Також ремонти ліній, які міждержавні перетини відбуваються, тому і додатково це також зменшує гнучкість і можливості по енергосистемі. Тому, на жаль, ситуація дійсно, ми маємо те, що збільшується споживання, але зменшується генерація. Це призводить до дефіциту потужності, і НЕК «Укренерго» вимушено обмежувати і вводити ліміти. Не завжди вдається вгадувати зі споживанням, коли суттєво починає збільшувати споживання, коли, як, наприклад, на цьому тижні погодні умови не дозволяють для того, щоб відновлювальні джерела на сонячні станції виробляли максимально, коли дощі, то у них зрозуміло, що не можуть вони виробляти, ну тоді не завжди спрогнозовано відбувається відключення. Але ще раз повторюсь, це наслідки того, що 6 вже масових ворожих атак були. Здебільшого вони були по маневровій генерації, це гідроелектростанції, теплоелектростанції, які якраз і мають своєю метою працювати для того, щоб балансувати систему, коли ось такі відбуваються несподівані якісь зміни, чи там базова генерація щось міняється, чи різко зростає споживання. Саме балансуючі потужності і мають виробляти додаткову електроенергію. Наразі у нас вже більше 9 гігават потужності виведено з ладу через обстріли, і здебільшого, як я вже сказав, це саме маневрові потужності, тому ми і не можемо швидко реагувати і швидко балансувати. Пане Ільдар, я тут далі звернувся до повідомлення Financial Times. Ну, зараз в західних медіа часто прогнозується ситуація в Україні, і щодо війни зараз вони багато матеріалів пишуть про те, що буде з нашою енергетикою. Так ось Financial Times пише наступне: через російські обстріли генерація України до зими мешканці країни, ймовірно, проводитимуть більшу частину дня без світла. Хотів вас спитати, чи погоджуєтеся ви з цим прогнозом, що зимою ми все ж таки будемо більше без світла, чим зі світлом, на вашу думку? Це моє перше питання. І за яких умов ситуація може покращитись? Це друге.
Ну, дивіться, загальний баланс, мабуть, краще його питати і краще картину розуміє саме НЕК «Укренерго» як системний оператор. Він розуміє і ситуацію по всім видам генерації і прогнозує споживання, тому може краще, мабуть, робити такі прогнози і розрахунки. Зрозуміло, що ситуація з обмеженнями вона буде залишатися. На те, щоб вона покращувалась, сприяє в першу чергу, наскільки швидко ми будемо відновлювати генеруючі потужності по країні. Також на це буде впливати, будуть чи не будуть, які наслідки будуть наступних ворожих обстрілів по енергетиці країни. Якщо там з відновленням щось можна спрогнозувати, то з тим, як будуть відбуватись обстріли, спрогнозувати взагалі неможливо, тому щось передбачити, мабуть, доволі складно і сказати, якісь там скільки це годин буде, чи якісь там конкретні цифри. Ну, це все буде таке, знаєте, мати якісь емпіричні думки, які не будуть підкріплені саме цією невідомою частиною, що буде руйнуватися і як будуть наступні ворожі обстріли. Що покращить, повторюсь, це швидкість відновлення, це як ми будемо повертати генеруючі потужності в енергосистему. Це в першу чергу питання ресурсів, внутрішніх ресурсів, зовнішніх ресурсів, і питання захисту наших енергетичних об'єктів від наступних обстрілів. Добре, пане Ільдар, не будемо розкладати карти Таро, аби зрозуміти, що там будуть або не будуть нові російські масовані обстріли, коли вони будуть, куди там вдасться поцілити, скільки нас буде ППО. Дуже багато цих невідомих факторів. Я тоді вас питаю про останню атаку росіян. Дві ТЕС ДТЕК Енерго були пошкоджені, вони додалися до раніше пошкоджених ТЕС. І тут ви вже піднімаєте це питання, питання відновлення. А за рахунок чого ми відновлюємо? За рахунок тих теплоенергостанцій, які є в Європі, і ми звідти беремо певні ресурси, або виключно за рахунок грошей замовляємо нове обладнання. Як це відбувається? Ну, давайте будемо тут обережними у висловах, бо росіяни теж стежать за нашими ефірами, і вони хочуть розуміти, де і що ми хочемо відновити, аби знову туди вдарити. Ну, перше те, що наразі не залишилось жодної станції, яка би не зазнала на собі прильотів і руйнацій, і більшість станцій вже це неодноразово на собі відчували. Всі станції проходили через зупинку, через повну остановку. І це не тільки станції ДТЕК Енерго, зупинені і не працюють і станції державної компанії Центренерго, зупинена частина і гідроелектростанцій. Тому на сьогоднішній час, якщо казати про наслідки минулого обстрілу, то, мабуть, вони там суттєво не змінили картину, тому що вже більшість станцій зазнали суттєвих пошкоджень, і вони неодноразово зупинялись через масований ракетний обстріл. Стосовно відновлення і стосовно там ресурсів для відновлення, то безумовно внутрішніх ресурсів, тільки внутрішніх ресурсів недостатньо. Всі внутрішні ресурси вони і так спрямовуються на відновлення. На сьогоднішній час оціночна вартість для того, щоб повноцінно відновити, це вже більше 15 мільярдів гривень. І зрозуміло, що самотужки це зробити неможливо. Принаймні те, що швидко можна відновлювати, на це спрямовуються першочергові ресурси, але велику частину це займає крупне специфічне обладнання, яке потрібно купувати, виготовляти, і це терміни, це великі гроші. Під головуванням Міненерго ми працюємо над тим, щоб спілкуватися з західними енергокомпаніями для того, щоб шукати
можливо, обладнання, яке у них є на законсервованих станціях, для того, щоб його привозити і встановлювати. Але тут також слід розуміти суттєву різницю між нашими електростанціями і західними станціями. Наші станції вони здебільшого будувались під час Радянського Союзу, і вони зроблені за стандартами Радянського Союзу. На заході ж інші стандарти, там інші класи напруги і так далі. Тому більшість обладнання вона не співпадає і немає можливості швидко взяти і привезти навіть з законсервованих станцій. І тут повторюсь, тут суто технічне питання, те, що неможливо з одного класу перейти на інший, тут потрібно перебудовувати всю енергосистему. Але те, що можливо знаходити, і те, що можливо допомагати, тут західні партнери намагаються також допомагати і там, де це можливо. Ну а стосовно виготовлення, це питання, як я вже сказав, часу, тому що нове обладнання, його виготовлення займає там 8-12, а подекуди і по 1,5 року, коли це велике специфічне обладнання, воно ніхто його на складах не тримає, воно все індивідуального виробництва під конкретні умови, конкретної станції. То тут можна розраховувати на допомогу західних фондів для того, щоб це обладнання замовляти і закуповувати. Тут також ми працюємо під централізованим таким керуванням з боку Міністерства енергетики і міністерства, і ми шукаємо всі можливі шляхи для того, щоб залучити всі можливі ресурси, в тому числі грошові ресурси, для того, щоб таке обладнання купувати і привозити на електростанції. Пане Ільдаре, з того, що я від вас почув і зрозумів, то зараз ситуація у нас наступна. До початку зими, коли ви кажете, що певна частина обладнання нам не підходить, ми маємо замовляти нове робиться 8-10 місяців. До початку зими ми не відновимо жодну з наших ТЕС станом на зараз. Правильно я розумію вашу оцінку? Чи я її якось недостовірно інтерпретував? Станції зазнали, різні блоки зазнали різний степень руйнації. Частина обладнання вона може використовуватись і перерозподілятись між станціями. Частину обладнання, те, що там підходить, і так чи інакше підходить, можна привозити швидко з законсервованих станцій. Тож цю частину можна відновлювати і в цьому році. Те, що потребує нового обладнання, те, де вже неможливо знайти, чи внутрі країни, чи зовні вже готове, то потребує виготовлення нового, і це вже буде переходити на наступний рок. І відновлювальні роботи, слід розуміти, що вони не закінчаться в цьому році, вони будуть продовжуватися і в наступному році. Ми плануємо, що якщо казати за наші електростанції, то там частину з зруйнованого ми встигнемо до кінця року відновити, але повноцінно це ще буде займати і час в наступних роках. Добре, пане Ільдар, я вам дякую за цю розмову, за те, що знайшли час. Я лише таку коротку ремарку для глядачів зроблю. Наскільки я пам'ятаю, ДТЕК Енерго публікував фото руйнацій з власних станцій. Ви розумієте масштаб катастрофи, можете в інтернеті подивитися і побачити на власні очі. Нагадаю, для глядачів «Українська правда» Ільдар Салієв, генеральний директор ДТЕК Енерго, був гостем цього випуску УП Лайв. Говорили про ситуацію в енергетиці і про перспективи відновлення нашої енергетики.